У квітні відзначається Міжнародний день ромів. Саме до цього свята на початку квітня у приміщенні Ужгородського міського центру зайнятості відбувся круглий стіл. Актуальні питання вирішення проблем у сфері зайнятості ромського населення. Мета заходу – покращення спільної роботи органів виконавчої влади місцевого самоврядування у працевлаштуванні ромів, узгодження питань із соціальними партнерами та комплексного підходу у вирішенні питань соціалізації ромського населення. Відкрив круглий стіл Сергій Олексюк. В першу чергу це системний захід згідно програми роботи центру зайнятості. І він виникає в тому, що ця меншина саме менш інтегрована в суспільстві в даних умовах із багатьох чинників. В першу чергу те, що не мають освіти. Тому ми зібрали лідерів громадських організацій, активістів, з якими провели круглий стіл, і щоб вияснити, які причини мішають трудоустроїтись в даній громаді. Як бачимо, що багато людей заінтересовані і з роботодавцями, які приймали участь, готові прийняти людей на роботу. І питання, які піднімались, дуже актуальні на сьогоднішній день. В першу чергу не тільки трудоустройство, освіта, але й документи, обіг яких документів багато немає в цих людей. Тому прийнято рішення в першу чергу організувати цільові групи, з якими провести цільові семінари, зустрічі з роботодавцями, допомогти їм індивідуально кожній людині в працевлаштуванні, а також в першу чергу це організувати системні, хоча б щомісячні зустрічі, такі, які будуть активно сприяти працевлаштуванню даних людей. За круглим столом зібралися небайдужі люди, як з боку представників органів влади, так і від ромів. Ужгородський міський центр зайнятості проводить значну роботу. Протягом першого кварталу 2013 року було створено 1490 нових робочих місць. Ужгородський міський центр зайнятості проводить значну роботу. Протягом першого кварталу 2013 року було створено 1490 нових робочих місць. Укладені угоди між роботодавцями, фізичними особами та найманими працівниками. Найбільша проблема – це виховання особи з дитинства, прищеплення поваги до праці, як до одного із засобів соціалізації. Це болюче питання працевлаштування як ромського населення, так і всього населення України, бо всі ми українці, без якогось там відмежування. Багато ми сьогодні обговорили питань важливих. Більше би хотілося не говорити, а щось робити, як із сторони влади, так і з сторони ромського населення, щоб був потенціал до старання з обох сторін, щоб було бажання як працевлаштувати людей, так і щоб люди хотіли працювати. На сьогодні спостерігається досить важка ситуація на ринку праці в Україні та області. Раніше роми працювали на багатьох заводах та фабриках, як в Ужгороді, так і в Ужгородському районі. На жаль, нових підприємств не будують. Тому Ужгородський міський центр зайнятості може надавати переважно інформаційні послуги щодо працевлаштування, поширювати інформацію про вільні вакансії, заробітну плату. Особливим напрямком нашої роботи є стимулювання у працевлаштуванні громадян, які недостатньо конкурентоспроможні на ринку праці, до яких і відносяться роми. Я вважаю, що такі круглі столи треба проводити хоча б щоквартально, де будуть представники, значить, ромські лідери, представники із центру зайнятості. Не потрібні чому? Тому що, щоб люди знали, що є вакансії, їх будуть приймати, так, для роботи, вирішуватися проблеми, які є на сьогодні, що для того зробити, щоб таких проблем було поменше. Ну і щоб для співпраці між ромськими організаціями, так, провести таку масову інформацію на телебачення, в інтернет. Петро Ренжин зазначив, що у нинішній соціально-економічній ситуації в країні ніхто не жене на роботу. Як психолог, він порадив ромам, що потрібно вчитися, отримувати конкурентно спроможні професії, щоб
Згодом вони змогли влаштуватися на роботу. Сьогоднішній круглий стіл він був потрібний і добре, що все-таки зібралися організації, як ромські, так і державні структури, щоб вирішити це питання, тому що працевлаштування ромів – це серйозне питання. Взагалі, працевлаштування навіть будь-кого в нашій країні зараз – це є серйозне питання, але так як ромське населення є менш захищеним, і там є багато і етнічних проблем, і проблем у навчанні, і взагалі проблем ромського населення більше, ніж у всіх, це питання є актуальним. Тому цей круглий стіл дав свої результати, і одним із цікавих питань, яке було підняте, і в принципі це було запропоновано нами, Центром соціальних служб Ужгородським, щоб дати трошечки більше повноважень самим ромським організаціям, щоб вони збирали дані про тих людей, яких треба працевлаштувати, яка в них освіта, тобто зібрати дані про всіх ромів, які потребують працевлаштування, і тоді вже звертатися сюди, в центри зайнятості, маючи пакет документів, тобто маючи списки тих людей, які хочуть влаштуватися, пропозиції, які їм потрібно надати вакансії, і працювати вже із самим центром зайнятості, щоб не кожен окремо ходив сюди, і тоді буде дуже багато людей і буде дуже незрозуміле. А якщо ромська організація буде представляти якусь певну групу людей і буде мати про них інформацію, то потім, працюючи з центром зайнятості, вони будуть контролювати надання цим ромам роботи і чому їх не приймають на роботу, куди вони йдуть, чому вони відмовляються, тому що деякі відмовляються від роботи. Тобто основне, що ми пропонували, як Ужгородський центр соціальних служб, щоб ромським організаціям дали більше повноважень у допомозі працевлаштування своїх. Мирослава Каломуняк навела дані про кількість жінок, які працюють на швейній фабриці. За її словами, недавно відкрилася вакансія у гладильному цеху. Тому потрібно слідкувати за появою списку нових робочих місць і звертатися до відділу кадрів фабрики. Сьогодні на зустрічі багато говорили, порівнювали ті часи, ті часи. Я теж про себе порівнювала. Що можу сказати? Має бути однозначно бажання з обох сторін. Да? Найперше, має бути бажання ромського населення працювати. Якась необхідність, я не знаю, чи це мають лідери зробити, чи це влада обов'язково мусить організувати, але вони мусять вчитися ходити в школу, вміти писати і читати. Час тепер такий, що він вимагає певних знань. Ви розумієте, що інтернет йде вперед, і він витісняє цілий ряд професій. Тобто потрібні знання, якби перша частина. Інше, професійну орієнтацію потрібно. Фактично, сьогодні всі випускники училищ влаштовані, тому що якби є потреба в робітничих професіях. Звичайно, що хто там має якісь особливі таланти і може знайти себе там в культурі чи вищій освіті, чи десь в інших сферах діяльності, вони цього добиваються. Але в цілому будемо реалістами. Да? Потрібні робітничі професії і в силах, і в змозі ромське населення також здобувати ці професії і знаходити роботу. Як приклад, на фабриці можу привести. У нас всього 7 працівників ромського населення. Да? Але трошки слабші, трошки сильніші, різні серед них, які серед будь-яких. Але вони рівноправні члени нашого колективу. І ці люди і виглядають інакше, бо вони ходять на роботу. Знаєте, вони мусять зранку встати і причесатися, і якось пристойно одягнутися. Вони мусять, бо вони серед людей. І сам колектив їх виховує. Тому треба йти в люди. Треба не боятися, я не знаю, як іще сказати. Треба вчитися, хотіти, і все вийде добре. Представники ромських організацій, зокрема Андрій Гажи, Іван Балок, Геннадій Чичак, акцентували увагу учасників круглого столу на тому, що є випадки, коли роми зазнають дискримінації за етнічною ознакою з боку працедавців. Коли за газетною об'явою вони знаходять інформацію про наявність робочого місця, то при безпосередньому спілкуванні під час влаштування на роботу їм ввічливо відмовляють. Це не сприяє зняттю соціальної напруги у суспільстві та налагодження діалогу.
Сьогоднішній круглий стіл, я враховую, дуже позитивний був. І я, якщо буде більше підприємців сюди залучувати, більше таких заохочувати, то я думаю, що роми будуть знаходити працю і будуть робити, і все буде як найліпше. Кожен хоче їсти, зробити, мусить людям роботу. Тому що ще дивіться, скільки ромів не мають ні роботи, ні бізнесу. Якось раніше якось робилося, щось якось за границю їздив, щось робилося. А тепер роми безробіття сидять, і це дуже важко. Дітей треба ще кормити. Бо багато людей говорять, що всі роми живуть від того, що їм платять собесні гроші. Ну, я враховую, що багато людей працюють ромів і хочуть працювати. Я надіюся на те, якщо б звертали увагу підприємці і якісь заводи, на них не бачили їхній колір їхньої шкіри, то я надіюся на те, що обирали їх на роботу, вони б не так погано робили, як би робили б другі люди. Я надіюся на те, це все залежить від самої тої людини, яка бере на роботу цю людину. Як людина, вона має бути людиною. Центр соціальних служб Узгородський, ми направляємо сюди людей у центри зайнятості. Крім того, ми допомагаємо юридично, ми пояснюємо, які документи потрібні. І так само допомагаємо по виготовленню документів ромам і допомагаємо соціально. Тобто ми консультуємо юридично, економічні надаємо консультації, ну і само собою у нас є психологи і фахівці, які надають психологічні консультації. Ну, я вважаю, центр зайнятості має побільше інформувати цих людей. Не так, як через, ну, ладно, через наші громадські організації, це в першу чергу. Ну, вони мають якось самі озвучувати якісь, я не знаю, якісь переліки робити, якісь давати на ті ж роботи, рекламу якусь зробити. Не так професійно це відповідати, як написано в законодавстві, а пояснювати якось їм, тому що є роми, які неграмотні, щоб пояснити їм, як би це зробити. А я враховую, якщо б тут центр зайнятості якийсь би робив би ром, це би розгрузило б центр зайнятості взагалі всю роботу. Тому що роми до ромів більше мають і помогли б більше. Я враховую так, якщо є когось, є роми, які мають образування, які закінчили вищу освіту. Я думаю, що цей конкурс показав, от як директор казав, центр зайнятості, що треба туди екзамен пройти. Я надіюся, що ром може пройти цей екзамен, взяли б його на роботу і скоротилося б і у них менше роботи, і було б актуальніше на роботу їх взяти. Вони, як представник влади, будемо прикладати зусиль, завжди готові їх вислухати. Будь ласка, звертайтеся до нас, будемо проблеми рішати спільно, як з владою, так і з громадськими організаціями ромськими. Ми готові до співпраці. Я думаю, що люди, які були на круглому столі, багато які заінтересовані, бачимо, що вони вже цікавляться вакансіями, які є на даному етапі, спілкувалися активно з роботодавцями і навіть призначили зустрічі. І по результатам зустрічі, я думаю, що будемо мати позитивний результат. Підсумки роботи круглого столу. Всі зрозуміли, що необхідно більш активно проводити інформаційну кампанію серед учнів середніх навчальних закладів. По-друге, представники ромських організацій просили внести у план роботи центру зайнятості зустрічі з безпосередніми працедавцями. По-третє, більше проводити семінарів з випускниками шкіл, де вчаться багато ромів, і ознайомлювати їх з найбільш затребуваними професіями, мотивувати до подальшого навчання. Тумен дикена замарі романі програма Романа Лівіпер. Ода іген міштиска керенка ісе семінара, сарте аракен бути, бо корома калега гін баре проблеми. Пестар ме мангав туменге, ледевеле стармія тумен лачі бути, но кекада ме камав тепенен туменге чагєк, а маре терне да діве майнен тен, школімен. Ось і швидко пролетів час нашої передачі. На сьогодні це все. Хай вам щастить в роботі, в житті, гарного вам настрою. Зустрінемось за тиждень. Ачен. Девлега.